Нове для України поняття – кравмага. Це система самозахисту рукопашного бою, яка створювалась у свій час для армії Ізраїлю. В основі техніки боксу, карате, джиу-джитсу і максимально спрощені прийоми. Сразу хочу сказати, що самооборона і рукопашний бой – немножко не тождественні поняття. Самооборона чуть шире. Начинается раньше, чем рукопашный бой. Рукопашный бой же, когда мы деремся. Самооборона включает в себя такое понятие, как тактика личной безопасности. Проще говоря, как не вляпаться в ситуацию, когда придется драться. І от це, в принципі, одне з корінних отличий кравмага – традиційних бойових іскусств. Нині бажання навчитися захищати у разі потреби себе і своїх близьких приводить багатьох до володіння навичок самозахисту. Кравмага – доволі агресивна система, тому дітям – зась, а от жінки освоюють прийоми на рівні із чоловіками. Курс складається із кількох етапів. Перші 3 місяці – це основні знання, база, а далі треба відпрацьовувати навички і підтримувати себе у формі. Основные пункты вот, первых 3 месяцев – это навык рукопашного боя. Это удары руками и ногами. В первую очередь учимся бить, потом учимся защищаться. Это освобождение от захватов. Это азы боя лежа. То есть не борьбы лежа, а боя лежа. Это девушки часто очень просят. Как бы защита от изнасилования – это входит в это. И это защита от нападения с ножом. В принципе, в программу входит еще защита от огнестрела, это продвинутый курс. У нас в стране не так актуально, как в Израиле, но я тоже это даю, чтобы люди знали. Кравмага – не спорт. Тут не існує загальноприйнятих змагань і оцінок результатів, хоча й ззовні дуже схоже. Є розминка, різноманітні розтяжки, силові вправи, вправи на координацію. Основне ж – відпрацювання реакції на певні ситуації, майже до автоматизму, а також виховання в собі сильної, впевненої особистості. Любой конфликт всегда имеет какое-то предисловие. Да? Ну, не начинает же с того, на улице же раз и в морду. Да? Тогда надо сперва поговорить. У этого предисловия есть определенные цели. Главная цель, если человек начинает с вами так вот разговаривать, угрожающе, это он хочет подавить вас и раскрутить себя. Вот на этой стадии, на вербальной стадии конфликта можно все задавить. Можно все задавить, когда он поймет, что перед ним не жертва, і що, якщо зараз почнеться конфлікт, то бити будуть його. Саме тому перший місяць відпрацьовується вміння бити, а не захищатися. Зрощується впевненість у своїх силах. У тих, хто займається кравмага, навіть змінюється постава, погляд. І жертвою таку людину вже не назвеш. А це вже теж самозахист. Є такий красивий девіз – не бути жертвою. Не бути жертвою, бути хищником. Наверное, так.